Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень. До вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому чоловік спочатку вбив товариша, а потім намагався його врятувати? Через що в Запоріжжі безвісти зникали люди? Як та хто спланував масові заворушення в Україні? У Києві затримали групу осіб, які планували масові заворушення. Вони мали відбутися під офісом президента. А у лютому ще в 4 обласних центрах України. Правоохоронні органи встановлюють зв'язки затриманих із спецслужбами Росії. Під час запланованих заворушень передбачалось застосування насильства. Також була заготовлена спеціальна бутафорська кров для імітації кровопролиття. Крім цього, було зібрано групу медиків, які мали засвідчити відповідні травми псевдоактивістів. Далі планувалось продемонструвати це на центральних каналах. Всього на організацію провокаційного заходу учасники групи отримали 1 мільйон гривень. За процесуальним керівництвом Офісу Генпрокурора, організатора та його помічника вчора було затримано. Інкримінуємо їм замах на масові заворушення. Слідчі вже підготували та вручають фігурантам повідомлення про підозру та зараз звертаються до суду про безальтернативне взяття під варту. Ми ще на шляху встановлення замовників та кінцевих бенефіціарів протестних акцій, але розуміємо, кому вигідна подібна дестабілізація ситуації в країні. Хочу підкреслити теж слова міністра додати, що ми всі громадяни України і ми всі маємо право на мирний протест. Але коли мирні мітинги переходять межу законності, перетворюються в елемент гібридної війни та згубно впливають на внутрішню ситуацію в державі, правоохоронні органи будуть оперативно та жорстко пресікати такі речі. Бо це питання національної безпеки нашої держави, питання безпеки кожного громадянина України і внутрішнього порядку в Україні. До поліції в Херсонській області звернувся чоловік, який заявив, що виявив на території дому володіння сусіда бездиханне тіло свого брата, а також з тілесними ушкодженнями. Виїхавши на місце, правоохоронці виявили на подвір'ї припаркований автомобіль з відкритим багажником. Потерпілий знаходився без одягу на вулиці. Оперативники встановили, що до вчинення вказаного злочину причетний сусід померлого. З'ясовано, що знайомі чоловіки вживали спиртні напої, виник конфлікт, в ході якого душогубець перерізав кухонним ножем горло опоненту. Зловмисник вигадав історію, що нібито в будинок забіг невідомий чоловік, перерізав горло потерпілому, після чого з місця події втік. Тому з метою надання медичної допомоги він намагався витягнути вбитого з будинку і посадити в автомобіль, щоб відвести в лікарню. Наразі псевдорятівника затримано в порядку статті 208. Тривають слідчі дії. У Донецьку троє злодіїв шляхом віджиму пластикових вікон проникли в будинок пенсіонерки. Але вона невчасно повернулася додому та застала непроханих гостей, які зовсім не злякались господині, а навпаки, ще й залякали жінку. Заволоділи її мобільним телефоном, грошовими коштами і втекли з місця події. Подальша доля викрадених речей – ломбард. Стало відомо, що фігуранти ще підозрюються у вчиненні 8 аналогічно кримінальних правопорушень. Переглянувши камери відеоспостереження, було відтворено маршрут пересування підозрілих осіб з міста Краматорськ до міста Костянтинівка, а також було встановлено місце збуту викраденого майна. На теперішній час учасникам даної групи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 166. Окрім скоєння останнього злочину, дана група може бути причетна до скоєння низки злочинів на території півночі Донецької області, а саме міста Слов'янська та Краматорська. У вересні 2021 року на Запоріжжині зник безвісти малолітній хлопчик, а також 48-річна жінка. Як виявилось, 11-річний хлопчик часто тікав з дому, але завжди повертався. Останній раз виявився трагічним. Негідники закрили дитину у підвалі, утримували його там довгий час, наносили тілесні ушкодження. А коли він помер, закопали на вказаному місці і залили бетоном. В ході розслідування викрили двох раніше судимих чоловіків, причетних до зникнення вказаних осіб. Коли зловмисників затримали правоохоронці, один з них зізнався у скоєнні ще одного вбивства. Потерпілою виявилась та сама зникла жінка. За його словами, на ґрунті неприязних відносин вони викрали потерпілу, спричинили їй смертельні травми. З метою приховання злочину
Одяг та особисті речі жертви спалили, а тіло викинули в річку, прив'язавши до рук і ніг шлакоблоки. Нелюдям уже повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. У Києві кіберполіція припинила схему виготовлення та збуту підроблених ковід-сертифікатів. Таким діянням займались двоє лікарів. Відомо, що 31-річний чоловік розміщував оголошення щодо виготовлення підроблених сертифікатів про вакцинацію в закритих групах у месенджерах. Фігурант виконував роль посередника і надалі передавав замовлення двом медпрацівницям. В свою чергу лікарі вносили до електронної системи охорони здоров'я неправдиву інформацію щодо щеплення проти COVID-19. Вартість підробленого сертифіката становила 5 тисяч гривень. Підробні документи відправляли через логістичну компанію або кур'єром. Наразі правоохоронці встановлюють громадян, які скористались послугами правопорушників. За місцем проживання та роботи фігурантів правоохоронці провели обшуки. На робочих комп'ютерах виявлено документи, підтверджуючи протиправні дії. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 шахрайства. Наразі двом фігурантам вже повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває. У Запоріжжі до поліції звернулася жінка, яка працює продавцем в магазині, та повідомила, що невідомий чоловік в медичній масці, будівельних окулярах під погрозою застосування пістолета заволодів грошовими коштами в розмірі 10 тисяч гривень. В ході розслідування з'ясувало, що над крадіжкою працювали двоє чоловіків. Один з них неодноразово судимий. Один із зловмисників очікував в автомобілі, а інший вірвався в магазин, де знаходились дві працівниці. Після чого заволодів грошовими коштами, вибіг з магазину, сів до автомобіля товаришем, який його очікував, та вони поїхали у невідомому напрямку. Негіднику, який погрожував жінкам пістолетом, уже повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення. Одеські поліцейські повідомили про підозри двом так званим «смотрящим». Як стало відомо, це 23-річний та 24-річний авторитети, які є утриманцями слідчого ізолятора. Маючи зв'язки у кримінальному світі та перебуваючи у СІЗО, вони встановили та поширили злочинний вплив на території ізолятора та за його межами. Примушували колишніх засуджених до вчинення злочинів на території міста. Частина грошей від так званого бізнесу йшла на поповнення общака. На підставі отриманих в ході слідства доказів правоохоронці повідомили двом так званим смотрящим про підозру. За встановлення та поширення злочинного впливу чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Треба додати, що ці два підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. У Вінниці бандити на території приватного будинку створили лабораторію, де виготовляли психотропи великими партіями. До складу групи входило 6 осіб, які виготовляли самостійно заборонені речовини. Надалі ж розповсюджували амфетамін та наркотичні речовини через мережу вже довірених осіб на території Вінниччини та інших регіонів держави. А от дохід від злочинних оборудок складав близько 2 мільйонів гривень на місяць. В ході проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили велику кількість психотропних та наркотичних речовин, прекурсори, лабораторне обладнання для їх виготовлення, зброю та гроші, отримані злочинним шляхом. Наразі триває розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин загрожує до 10 років позбавлення волі. Увірвались до будинку з ножем та ще й обікрали. В Ужгороді близько 11-ї години до будинку 86-річної жінки постукали невідомі. Стренька подумала, що це сусіди, тож без вагань відчинила двері. У цей час до помешкання увірвались зловмисники. Знайшовши пенсійну картку та 2 тисячі гривень готівкою, крадії зачинили жінку в будинку, забрали мобільний телефон та викинули ключі від вхідних дверей, після чого втекли. Перелякана пенсіонерка відчинила вікно та почала кликати на допомогу. Як з'ясували, згодом розбійниками були 29-річна ужгородка та 31-річний житель селища Королево, а також житель сусідньої Львівської області. Вже відомо, що з картки потерпілої зловмисники встигли зняти 22 тисячі гривень, після чого намагались втекти до Львова. Саме туди дорогу їх затримали правоохоронці. У скоєному затриманні зізнались. Викрадені грошові кошти у них вилучили та повернуть власниці. У
У Сумах шахраї ошукали пенсіонерку. Як стало відомо, старенький зателефонував невідомий і повідомив про те, що його онук став учасником бійки і терміново потребує коштів на послуги адвоката. Крім того, як повідомив телефонний співрозмовник, хлопець і сам зазнав травм, та йому необхідні гроші на лікування. Зі слів пенсіонерки, надалі взяв слухавку начебто її онук і попрохав сам фінансової допомоги, завіривши, що згодом віддасть бабусі позичені гроші. Старенька стверджує, голос шахрая був дуже схожий на голос її родича. Жінка діяла відповідно до інструкцій зловмисників, написала розписку та повідомила свою адресу, щоб кур'єр міг приїхати та забрати грошові кошти. Не вагаючись, віддала усі гроші, які так довго заощаджувала, а саме 32 тисячі гривень. Лише через деякий час пенсіонерка зрозуміла, що це були шахраї, та звернулась до правоохоронців. Поліція Сумської області попереджає громадян про активізацію телефонних шахраїв. Якщо ви маєте родичів похилого віку, повідомте їм про такі випадки та переконайте, що у разі виникнення подібної ситуації необхідно одразу звернутися до поліції за номером 102 та в жодному разі не передавати грошові кошти невідомим особам. У Хмельницькому в головному управлінні Національної поліції фахівці вибухотехнічної служби провели масштабний тренінг для директорів і викладачів загальноосвітніх навчальних закладів та керівників комунальних підприємств щодо алгоритму дій у випадку надходження, повідомлення про замінування чи виявлення вибухонебезпечних предметів. Це робиться для того, щоб без зайвого ажіотажу і паніки на такі ситуації реагувати та при цьому забезпечувати нормальне функціонування всієї міської інфраструктури. На цьому це все. Зустрінемось рівно через тиждень. Бережіть себе та один одного.